Цього тижня у столицю США, місто Вашингтон, з'їхалися відомі експерти в питанні лікування ВІЛ-СНІДу, щоб проаналізувати останні досягнення у цьому напрямку. 10 липня вони обговорюватимуть екстрений план президента з полегшення ситуації в галузі СНІДу. Адже щонайменше одне дослідження вже вказало на ефективність роботи групи і сповільнення пандемії. Тож, завдяки чому ця програма почала працювати так успішно? Деталі в наступному сюжеті. У певний час в африканських країнах на південь від Сахари від СНІДу помирало стільки людей, що Рада безпеки ООН побоювалася, що ситуація у регіоні може дестабілізуватися, якщо не буде зроблено рішучих кроків у боротьбі з цією проблемою. У відповідь тодішній президент США Джордж Буш у 2003 році створив організацію «Екстрений план президента з полегшення ситуації зі СНІДом». Цього року дослідження Стенфордського університету, яке очолив доктор Ейран Бендевід, дійшло висновку, що створена Бушем організація сповільнила поширення СНІДу на африканському континенті в районі Сахари. Попри усі проблеми з імплементацією програми лікування СНІДу, ми спостерігаємо значне зменшення смертності від цієї недуги. Програма надала гроші для лікування, а також провела роз'яснювальні роботи в країнах, які чи не найбільше були вражені СНІДом. Завдяки президентській ініціативі жителі цих держав можуть безкоштовно здати кров на аналіз. Програма набула популярності, сьогодні вона продовжує працювати і при президентові Обамі. Три роки тому, під час візиту державного секретаря США у клініку у Південній Африці, яка працює завдяки програмі, Гіларі Клінтон зустрічали діти. Жінка, яка лікувалася завдяки програмі, подякувала Клінтон особисто. Не припиняйте надавати нам підтримку, щоб ми змогли викорінити цей вірус з наших тіл. Координатор програми посол Ерік Гузбі говорить, що програма має інші плюси. Ми спостерігаємо зменшення смертності серед вагітних жінок та дітей. Передпологовий огляд став доступнішим, з'явилося більше чистої донорської крові. Виступаючи нещодавно у Вашингтоні, доктор Гузбі сказав, що успіх програми зводиться до кількох основних речей. Країни, які отримують допомогу, погодилися взяти відповідальність за здоров'я своїх громадян, особливо тих, хто потрапив під найбільший ризик. Доктор також каже, що країни повинні подолати свої соціальні та культурні перепони, які не дають розвиватися програмам боротьби з ВІЛ-СНІДом. На сьогодні США вже підписали угоду про партнерство з 22 країнами, що розвиваються. Однією з останніх була Гаїті, з якою угода була підписана щойно в червні. Таким чином США намагаються притримуватися наміченого п'ятирічного плану, який мав би допомогти взяти СНІД під контроль. Як і в Африці, на Гаїті програма надає гроші для роботи медиків та проведення освітніх програм. Посол Гузбі каже, що така відповідь проблемі ВІЛ-СНІДу може кардинально виправити показники смертності у багатьох країнах. Доктор Гузбі, як також інші експерти, каже, що ця програма може навіть стати моделлю для інших подібних світових ініціатив, спрямованих на подолання хвороб, що загрожують людству.